днями волонтерська група громадського формування «Смілянська самооборона Січ» вчергове вирушила на передову. Збирали все необхідне і швидко. Справа в тому, що вивели наших хлопців, багато смілян на передній край. І багато ми зараз будемо вести машини, передають, дякуючи Колюки, Володимиру передав Ніву, потім Дяченко Микола передав Каблучка. Це пересічні сміляни, які віддали автівки? Пересічні сміляни, які передають безкоштовно свої автівки. Потім багато адресних передач. Битове не налажене, тому що ми стільки знаємо, що якщо бригада виїжджає, вони зразу кидаються. Того нема, того нету. Ну, взагалі зібрали наче все те, що заказували хлопці. Зараз грузимося, допомогли і Балаклея ОТГ допомагала соляркою, потім Пугач Сергій, трошки Андрій Кулініч. З соляркою, як завжди, у нас проблема виїхати. Це по-перше, саме головне, що так-то наче збирають там хто що картопельку, а топливо це в першу чергу. Допомогти зібратися хлопцям прийшов і пан Володимир. Він з родиною прийняв рішення віддати власне авто бійцям на передову. Дивлячись на рідну Ниву, пригадує, як раділи з дружиною, коли придбали її. Нині запевняє, машина ще в гарному стані, тож послужить хлопцям і, можливо, допоможе трішки наблизити нашу перемогу. Нива, повний привід. Все для перемоги. В другому ніяк. Такі машини, це ж той самий тільки руський джип називається. Да. Вона хоч і жре багато, але ж вона їде. Їде де по грязюки, та й мисливці, і рибаки знають, що це за машина, що вона сюди проїде. Такі потрібні машини, це однозначно. Всі технічні вузли були перевірені, мости, мотор, коробки, роздатки, все зроблено. Підфарбували, хай служить хлопцям. Обидві автівки, що передали сміляни, і Нива, і Сітроєн Берлінго, пройшли повне технічне обстеження, відремонтовані. А один із цих транспортних засобів волонтери перефарбували в актуальний колір і перетворили на справжній мистецький шедевр. Наш художник смілянський поміг дуже безкоштовно розмалював. Україна живе. Це на їхньому тут написано. Україна живе. Все зашифровано. Героям слава там на бампері. Отут, якщо хтось прочитає, хто може прочитати, отут написано: «Оверла стоїть, Дніпро тече». Все зашифровано. Ось саме головне. Тризуб. Саме головне напис. Цього разу автівки на передову традиційно відправляють непорожніми. За допомогу волонтери дякують навчальним закладам Березняківської та Балаклейської територіальних громад, загальноосвітнім школам номер 1, 7, 10, колективам гімназії імені Василя Сенатора, школи-ліцею та Смілянського фахового технологічного коледжу, а також всім небайдужим смілянам. Ну, машини, автівки, як ви бачили, вони загружені на 100%. Тобто, благодаря тому, що смілі є небайдужі люди, ми і мали що відправити. Отаку. Там і солодощі, і сало, і допомогли також фінансово, щоб трошечки з соляркою було легше нам. Ну, от так машини поїдуть. На схід, до наших смілян в тому числі. З 2014 року волонтери громадського формування «Смілянська самооборона Січ» вже давно перестали рахувати, скільки разів доправляли гуманітарну допомогу від земляків на фронт. Проте зупинятися не збираються. Сильна армія, кажуть, тоді, коли сильний тил. Тож на їхнє прохання учительський батальйон Смілянської гімназії імені Василя Сенатора активно шиє евакуаційні стропи для військових медиків та чохли на військове обладнання. А волонтери спільними зусиллями готують до відправки ще дві автівки. У нас зараз є ще два автомобіля, таблетка, так сказати, буханка УАЗ і 469-й, Бобік так називаємо, який, ну, зараз вже починаємо потрошку готувати, підтягуємо запчастини, там все, що треба для них, для того, щоб на майбутні поїздки вже також зацепити їх, ну, зробити, зацепити і відвести, так само, як, скажімо, ці всі автомобілі, що зараз, тобто, щоб на кожну поїздку, щоб був автомобіль, скажімо, ще в прицепі, який, ну, також зараз потребують хлопці, ну, просять, і завдяки там
і військкомату, який допомагає вилучати транспорт, де стоїть, ну, не ліквід, який вже списаний, ми його беремо, забираємо і питаємось встановити і відправити хлопцям.